Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Компанія РейМітал має намір створити новий завод для виробництва артилерійських боєприпасів в Україні. Цю інформацію німецький концерн оприлюднив у своїх соціальних мережах. Зазначено, що цей завод буде спільним підприємством РейМітал та української компанії, що є партнером у цьому проєкті. Угоду про співпрацю було підписано у п'ятницю, 17 лютого, за участі міністра стратегічних галузей промисловості України Олександра Камишіна та посла України в Німеччині Олексія Макеєва під час Мюнхенської конференції з безпеки. Завод планується випускати значну кількість артилерійських снарядів калібру 155 мм щорічно, а також металеві заряди. РейнМітал володітиме 51% акцій спільного підприємства, в той час як українська компанія 49 Нещодавно Нещодавно рейнмітал також повідомив про поставку боєприпасів для української армії, у тому числі для танків та бронетехніки. До кінця цього року компанія планує виготовити значну кількість артилерійських снарядів. До кінця цього року АєнМІТЛ загалом планує виготовити 700 тисяч мм артилерійських снарядів.